З анатомії у Харківському медуніверситеті його облаштували для проведення занять у віртуальній реальності. За допомогою шоломів та комп'ютерів студенти зможуть вивчати будову людини у 3D-вимірі. Головний мозок. Ось так можна роздивитися. Медіальна поверхня, латеральна поверхня, долі головного мозку. 11 шоломів та комп'ютери з програмним забезпеченням закупили у 2021 році, але обладнання привезли за день до початку повномасштабного вторгнення, говорить доцент кафедри анатомії Антон Шкляр. Зараз викладачі та студенти опановують систему. Це є варіант вивчення анатомії в умовах, які зараз в нашій країні є. Це онлайн такий доступ до матеріалу. Який вигляд має підшлункова зала, зараз дивляється Дарина Приймак. Вона навчається на другому курсі і сьогодні уперше в університеті використовує шолом віртуальної реальності. Можна побачити приблизні розміри, розглянути з різних боків. Дарина каже, раніше анатомію вивчали за препаратами, що є на кафедрі, коли перейшли в онлайн-навчання за картинками в інтернеті. Складно уявити собі картину, як воно все в організмі насправді. Тобто можна представити кожен анатомічне утворення окремо, зрозуміти, як воно де проходить, але коли є можливість подивитися це все наочно, навіть якщо це віртуальна реальність, це дуже допомагає і це справді поглиблює вивчення анатомії. Система дозволяє залучати і тих студентів, які нині перебувають за межами Харкова, говорить завідувач кафедри анатомії Олег Вовк. Якщо ми почнемо це робити, то на 100% у майбутньому сюди можуть приходити і майбутні фахівці будь-якого напрямку медицини. З використанням своїх програм вони будуть опановувати якісь такі навики, які вони не могли опановувати до того. За словами Вовка, це перший повноцінний клас віртуальної реальності в Україні. В університетах Києва та Запоріжжя є лише по одному шолому. Вовк говорить, почати навчання у віртуальному класі харківські студенти зможуть з нового навчального року. Ірина Гнатюк, Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків.